І до нашого ефіру зараз долучається Ганна Маляр, заступниця міністра оборони України. Поговоримо про ситуацію на фронті, ракетні удари, також про інформаційну війну, яку веде проти нас країна-терористка. Пані Ганно, вітаю вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Насамперед, 1 червня головний вагнерівець Пригожин голосно заявляв про те, що виводить свої війська з Бахмуту. Чи зробили вони, вагнерівці, це? Чи вони досі там? Не вдається їм виконати свої обіцянки і плани. Станом на сьогодні певні підрозділи ще залишаються на Бахмутському напрямку. І варто сказати, що ми нещодавно зайняли довкола Бахмута панівні висоти. І, власне, наші Збройні Сили за рахунок цього порушують всі плани ворога і дуже сильно заважають йому реалізовувати, скажімо, такі плани. Тому з 1 червня дату вони перенесли. День захисту дітей, і знову, на жаль, російські ракети полетіли на столицю, і знову смерть дитини. Це трагедія. Звісно, зрозуміти дії терористів складно і взагалі неможливо, напевно. А якою може бути мета цих повітряних атак? Чого ворог добивається, завдаючи удару за ударом? Тут декілька цілей. Перша, зрозуміло, що це військова, і вони намагаються зруйнувати і військові, і інфраструктурні об'єкти. І, власне, не забувайте, що вони в нас воюють з цивільним населенням, тому вони дійсно ціляться в цивільні будинки, вони дійсно вбивають наших дітей, наших жінок. Але треба ще знати і розуміти Російську Федерацію. Їхня культура бою така, що вони ще й психологічно діють, і в них часто в самих бувають істерики, і вони діють дуже істерично. А часто вони намагаються психологічно вибити нас з рівноваги. Ну, от скажімо, якщо ми говоримо про Київ, це столиця, і це символ міцності, символ захисту підсвідомо для кожного українця. Вони намагаються по цьому символу вдарити. Вони хочуть показати, що в них меж немає. Вони можуть навіть ракетами запускати по Хрещатику. Але тут потрібно сказати, що українців вже дуже важко залякати після всього, що ми пережили. Тому, власне, крім того, що ми от в ефірах обговорюємо, більше ніякої мети щодо психологічного впливу вони не досягли. Скажіть, будь ласка, я пам'ятаю часи, і це було не так давно, коли ми в ефірі, не ми з вами, а ми взагалі в ефірі, і медіа, і експерти обговорювали питання, що в Росії, мовляв, не вистачить ракет. От 2-3 залпи, ну максимум, і так далі. Тепер ми бачимо масовані атаки. Скільки в них ракет? Чи вони відновили виробництво? Що сталося? Тут дуже важливо, да, в цій війні адекватно оцінювати сили ворога. Безумовно, що наші збройні сили міцніші, наші командувачі розумніші і наші командувачі професійніші. У нас є західна допомога, без якої ми би не змогли звільняти наші території. Але менше з тим, ми не повинні недооцінювати ворога. Ворог у нас сильний. По кількості особового складу вони переважають, по кількості озброєння вони переважають. Чому? Тому що вони озброювалися всі 30 років після розпаду Радянського Союзу, а ми роззброювалися, виконуючи наші міжнародні зобов'язання. Тому треба розуміти, що в будь-якому випадку вони виснажуються, коли вони вистрілюють свої ракети, але менше з тим вони мають і джерела поповнення, тому що в них є власне виробництво. Добре, а чи пов'язуєте ви от такий сплеск ракетного терору, так званий пекельний травень, із ситуацією на фронті, зокрема, ну, наприклад, в Бахмуті? Це якраз може бути прикладом нервової реакції на ті чи інші події, тому що у нас з вами в інформаційному просторі була, скажімо, перегріта тема контрнаступу. А на росіян це справило певний вплив, і в них почалися такі нервові реакції. Інша історія – це дійсно, що на сході вони намагалися наступати з нового року по 4 напрямках. Зараз вони вже там додали ще 2 напрямки, але в них нічого не виходить. У них постійно переносяться дати, коли в них ставилися задачі вийти на рубежі Луганської, Донецької області. Це та програма мінімум, яку вони собі поставили після того, як не захопили Київ. І в них не вдається реалізувати навіть це.
Тому безумовно, що вони шукають інші шляхи для того, щоб все-таки завойовувати Україну. І я нагадаю, що багато їхніх кроків пов'язано з тим, щоб вибити нас з психологічної рівноваги і деморалізувати. Якщо говорити про ситуацію на фронтах, на яких напрямках зараз найскладніша вона і де наші сили оборони мають успіхи? Ну, звісно, якщо можна про це говорити. Ну, варто сказати, що по деяких напрямках росіяни зараз зменшили наступальну активність, але вони продовжують артилерійські, мінометні обстріли та авіаційні удари завдавати. І зараз ми говоримо так само, як і в січні ми говорили, це Лиманський напрямок, Авдіївський, Мар'їнський, Куп'янський, ну, зараз Шахтарський періодично додається, і, безумовно, Бахмутський. Якщо говорити там найсвіжіші дані за попередню добу, те, що нам дає Генеральний штаб, то на Авдіївському напрямку ворог не проводив наступальні дії, а, скажімо, на Куп'янському і Лиманському проводив, але безуспішно. І якщо ми проаналізуємо з вами ще й Бахмутський напрямок, вам може здатися по новинах, що там нібито якесь затишшя відбувається, але насправді це не так. Верховна Рада, пані Ганно, Верховна Рада підтримала законопроекти щодо військової служби, так? Зменшили граничний вік перебування на військовому обліку, збільшили відпустки, повернули доплати. Чому це важливо саме зараз? Я нагадаю, що цей законопроект представляв у Верховній Раді начальник Генерального штабу генерал-лейтенант Шаптала. До нас у міністерство надійшло звернення від Збройних сил, підписане головнокомандувачем, саме там містилися ці пропозиції. І Міністерство оборони підтримало пропозиції Збройних сил України. І, власне, вони обґрунтовувалися декількома аргументами. Ну, перше, що під час воєнного стану призовність здійснюється. І, відповідно, потреби у тому, щоб аж до 27 років була група осіб, які по призову не здійснюються, і вони просто знаходяться на обліку, проходять певні процедури, у Збройних сил зараз такої потреби немає. По-друге, що проходження цих процедур, та, наприклад, вони повинні там в ЛК з'являтися, в ТЦК з'являтися. Це все задіяння державного ресурсу, який фактично зараз нераціонально задіювати. Другий важливий момент – що, ну, потрібна певна оптимізація і групі категорії людей, які можуть бути зараз мобілізовані. І Збройні сили вивчили, да, всю ситуацію, яка відбувається, і бачать таке рішення цього питання. І я нагадаю, що це не просто там рішення Міністерства чи Збройних сил, воно було узгоджено спочатку з усіма силовими відомствами, які воюють, потім надано до Верховної Ради, і, власне, зараз вони підтримані народними депутатами. Ну і даруйте мені такий собі борщ із питань, розмаїття. У Польщі нещодавно відбулася найбільша безпекова конференція Східної Європи, і ви теж брали в ній участь. На конференції обговорили перспективи вступу України в НАТО. От який погляд на цей процес мають зараз країни-члени Альянсу? Цікаво запитати вас. Якщо коротко і висловити ключову думку, яка там найбільше лунала, це те, що Україна, як ніхто, заслуговує сьогодні бути членом НАТО, тому що Україна, по суті, найдосвідченіша країна, яка прямо зараз воює. І ми яскравий приклад того, які результати дають стандарти НАТО. Тому що, нагадаю, що українські збройні сили виконали чимало вимог, да, і стандартів НАТО, і ми неформально якось там для галочки їх досягали. Ми реально все це виконали, і зараз це дуже добре видно по підготовці наших військових. Тому в цілому, ну, це було зібрання і представників оборонних відомств, і виробників зброї, і експертного, і наукового середовища. То в цілому, звісно, всі дуже захоплюються Україною, обговорювали наш досвід і говорили, що для НАТО цей досвід буде надзвичайно корисний. Ну, власне, Україна зараз виконує ту функцію, заради якої НАТО і створювалося первинно. А скажіть, будь ласка, а чи обговорювали новий пакет військової допомоги Україні? І наскільки предметно, от загалом, наскільки зараз пришвидшився процес надходження техніки, озброєнь?
Зараз стало очевидно вже для всіх, що Україна буде боротися за свою свободу і за свою державу до останнього, і що ми робимо це переможно. І треба сказати, що і країни Заходу зараз транслюють позицію, що вони будуть нас підтримувати теж до самої перемоги, щоб ми у цьому не сумнівалися. І варто сказати, що навіть в емоційному сенсі ця підтримка дуже відчувається, щойно виїжджаєш за межі України. І це не тільки від простих людей лунає, це абсолютно на всіх рівнях. І я вам скажу, що такої обізнаності у наших подіях, як є за кордоном, мабуть, ніколи не було, тому що мене запитували буквально про всі свіжі новини наших фронтів, скажімо. Ну, тобто, фактично, ви там робили, власне, свою роботу. Дякую вам дуже за вашу роботу, за цей час і за розмову з нами. Це Ганна Маляр, заступниця міністра оборони України. Дякую вам ще раз.